Три музеї, один квиток. Нову і наразі єдину на Закарпатті туристичну послугу презентували в Ужгороді. Система «Єдиний квиток» діє з 17 червня і надає доступ для відвідування трьох найпопулярніших локацій міста. Мова про Ужгородський замок, музей архітектури та побуту і художній музей імені Йосипа Бокшея. Робота була важлива пророблена по цьому єдиному квиточку. Багато було певних отаких бюрократичних нюансів, але я дуже рада, що ми їх всіх пройшли. І сьогодні ми таку маємо урочисту подію тут зібратися, щоб це оголосити і ввести в дію цей єдиний квиточок. Хочеться подякувати пані Інесі і висловити цю подяку, передати цю подяку за її роботу, за те, що вона, як єдиний туроператор, змогла, виборола і занесла цю свою ідею. Проєкт сприятиме розвитку туризму, роблячи доступнішими об'єкти для гостей міста та місцевих жителів. А ще єдиний квиток для відвідувачів – це також і зручність, оперативність та економія коштів. Адже у важкі часи під час війни виживати важко всім, у тому числі й музеям. В цій співпраці чому може один одному допомогти? Як влада, так і комунальні заклади, і так і туроператори. Тому що є определена логістика, яку... Звичайно, під час війни все помінялося, логістика помінялася, все помінялося. Ми справляємося з такими проблемами, які, звичайно, перший раз взагалі в історії відбуваються. Єдиний квиток дозволить не тільки індивідуально досліджувати Ужгород, а й покращить роботу туроператорам та організаторам турів через спрощений доступ до музеїв, а гідам зручніше буде організовувати екскурсії містом. Проєкт покликаний залучити чим більше туристів до музеїв Ужгорода, популяризувати місто та підтримати збереження і розвиток культури. Сьогодні є надзвичайно важливим завданням залучати людей, українців, до культури, до відвідування музеїв, до збереження нашої історії, нашої культури, традиції. Кожен із нас, із трьох музеїв на сьогодні веде активну роботу із пошуку нових форм залучення відвідувачів до нашого музею. Як казала вже Ольга Юрівна, постійно працюємо, постійно у русі. Придбати квиток можна з 17 червня, у тому числі і в сувенірних магазинах. У планах реалізовувати і в готелях. Незабаром запустять і електронну версію квитка, аби його можна було придбати онлайн, а перед відвідуванням музею просто обміняти на паперовий відповідник.